центрі Одеси відбулося народне віче, на якому народного депутата України Сергія Ківалова висунули в кандидати до парламенту нового скликання від 135-го мажоритарного округу Приморського району Одеси. Учасники народного віча колоною пройшли по Дерибасівській від Катерининської до міського саду. Офіційна частина висунення Сергія Ківалова в народні депутати відбувалась на ротонді міського саду. І першим взяв слово мер Одеси Геннадій Труханов. Міський голова відзначив багаторічну працю Сергія Ківалова на благо Одеси і зауважив, такі люди в парламенті вкрай необхідні. Все, що ви зробили для міста і робите для міста. Создали лучший вуз в Україні, да і не тільки в Україні. Скільки випускників з таких хоч замечательних людей, людей, которые работают в органах государственной власти, в других органах. Это все титанический труд на протяжении всей вашей трудовой деятельности. Сергей Васильевич, мы сегодня вас поддерживаем, сегодня, завтра на выборах поддерживаем. Я думаю, что каждый, кто придет голосовать, должен подумать, прежде чем голосовать. Не голосовать эмоциями, а подумать о том, что сегодня стране крайне нужны профессиональные кадры. Учасники народного віччя зійшлися в головному. В повній мірі реалізувати соціальні, економічні, гуманітарні реформи можна буде тільки тоді, коли в країні запанує мир. Не випадково, що під час офіційної частини заходу зі сцени пролунала пісня, присвячена нелегкій долі України в 21-му сторіччі. Сергій Ківалов у свою чергу усім подякував за підтримку і пообіцяв, що з першого ж дня своєї роботи в парламенті нового скликання зробить усе, щоб одесити відчули позитивний ефект від змін. Але зауважив парламентарій, необхідно буде виправити помилки минулої влади. Головне, щоб голос Одеси було чутно і в столичних владних кабінетах. Для цього буде створено потужне одеське лобі, яке і очолить Сергій Ківалов. Крім цього, Сергій Ківалов відзначив, що йде на вибори з народною програмою і приймає усі накази одеситів, аби виконувати їх протягом наступної каденції у Верховній Раді. Ми командою своєю все зробимо для того, щоб наш міст був ще краще, щоб наш міст був зеленіше, щоб наш міст процвітав і його так же любили всі, як ми любимо. Спасибо вам за все, що ви робите і підтримуєте нас. Саме важливе, ми вирішили, що нам потрібно створити в Одесі крепкое и сильное лобби из народных депутатов, чтобы отстаивать наши интересы, интересы всех одесситов. Мы это будем делать. Дорогие друзья, я хочу вам сказать, что мы все сделаем для того, чтобы принять те законы, которые нас волнуют. Мы все сделаем для того, чтобы развивать те социальные программы, которые у нас есть. Друзья, я хочу сказать вам, что мы все сделаем для того, чтобы Одесса процветала. Мы все сделаем для того, чтобы мы всегда представляли достойно славный город, город-герой Одессу. Я иду в народные депутаты по 135-му избирательному округу. Эти замечательные шары мы запускаем в небо, как символ мира и нашего светлого будущего. Ура! Мы не в виртуальном мире живем. Нам необходимо сегодня спасать страну. Нам сегодня нужны толковые законопроекты и законы в перспективе. Для того, чтобы их принять и жить по этим законам. Ну кто это может сделать сегодня, как не Сергей Васильевич, который столько лет работал в парламенте, возглавлял комиссию по праву Сергея Васильевича. Он выдвинулся, принял решение такое, его нужно поддержать, потому что он раскачки не будет. Он с первого дня займется активной деятельностью. И он уже сегодня занимается, он и вчера занимался этим.
Народний депутат України наголосив, що одним з його перших і найголовніших кроків у парламенті стане прийняття нового законопроекту про російську мову та мову національних меншин, який був розроблений спільно з одеситами. Для понад 90% жителів Одеси російська мова є рідною, а тому відміна за процедурою, а не за змістом закону Ківалова-Колісніченко, який більше 5 років об'єднував українців та давав можливість вільно розвиватися абсолютно усім мовам національних меншин, була суто політичним актом. Вот перед вами стоит тот человек, который на протяжении года разработал и лоббировал этот закон во всех международных организациях. Вот рассматривался вопрос Венецианской комиссии. Я член Венецианской комиссии 8 лет был и убедил всю Европу, что закон толерантный и он отвечает тем международным стандартам. Помимо всего, мы же приняли еще хартию о языках. А если мы приняли хартию о языках, а это является обязательным для исполнения и имеет большую юридическую силу, чем даже наша Конституция. Крім цього, особливу увагу Сергій Ківалов акцентує на боротьбі з численними порушеннями основного закону держави – Конституції України. Зокрема, на тому, що церква відділена від держави. Саме з метою захисту Української православної церкви від неправомірних посягань народний депутат України, а також митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел підписали меморандум про створення першого в Україні центру юридичного захисту УПЦ. А за особливі заслуги перед церквою Сергій Ківалов був удостоєний орденом предстоятеля митрополита Київського та всієї України Онуфрія – найвищої нагороди Української православної церкви. Ми построїли храми, ми відреставрували храми. У нас тільки в Одесі за останні 10 років відреставрували і построїли більше 300 храмів. Хочуть інші конфесії построїти, не треба забирати, треба построїти. Ви хочете – постройте і ходіть і молитесь там. А у нас і кожен православний має захищати свою віру. Це буде урегульовано законом. Держава потребує докорінної судової реформи, переконаний парламентарій. Вже протягом багатьох років він відстоює позицію стосовно того, що суддей має обирати народ. Крім цього, необхідно ввести інститут мирових судей. Це допоможе повернути довіру до судової системи. Настало время внести изменения в Конституцию, и судей нужно избирать. Я считаю, что мы этого добьемся. Для того, чтобы провести реформу, нужно это сделать, внести изменения в Конституцию. И у меня есть множество сторонников. И те кандидаты в депутаты, которые я вижу, что сегодня выдвинулись, они поддержат нас. Разом с Сергеем Киваловым в колонии пройшли мэр Одессы Геннадий Труханов, почесні громадяни міста Одеси та Одеської області Сергій Гриневецький, Самвел Тігранян, Леонід Крючков, депутати Одеської міської та обласної рад. Сергій Васильович для мене не тільки друг, він для мене як брат. І все це почалося ще в далекому 88-му році, коли він в составі одеського отряду допомагав відновленню після разрушительного землетрясения Спитака. Все кричат молодым, молодым. Я не против молодых, у меня и дети молодые, и внуки. Но Верховная Рада не по возрасту должна набираться, а по знаниям, по опыту, по деловым качествам. А где еще таких специалистов найдешь? Человек прошел всю школу, от низу, с самого начала до самого верху. Мы с Сергеем Васильевичем почетные граждане. Собралась группа почетных граждан, обсудила ситуацию, так называемую политическую турбулентность в нашем государстве. И мы приняли решение поддержать Сергея Васильевича по своему избирательному округу в Приморском районе, потому что опыт последних 5 лет показал, как не хватает профессиональных юристов, как не хватает действительно правоведов, людей, которые понимают, что есть Конституция, основной закон, от которого нельзя отступать. В урочистій ході взяли участь бабуся врятованого одеського моряка Андрія Новічкова, повний кавалер ордена Святої Мучениці Тетяни, Національного університету Одеська юридична академія Олена Вірановська. Також долучилися до заходу представники організації ветеранів Одеської області і Одеської міської ради ветеранів, Одеський обласний та міський союз ветеранів-інвалідів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів, Одеська обласна рада миру, багатотисячні колективи престижних вишів країни, Одеської юридичної академії та міжнародного гуманітарного університету, громадяни та усі небайдужі одесити. Всім їм було що сказати та побажати Сергію Ківалову у день його висування у кандидати в народні депутати. Єдиний чоловік на всю Україну,
который взял юридически и дипломатически решать вопросы освобождения моего внука, одного человека, который задержан был в Иране старшего помощника капитана, незаконно удержан. Он добивался своей цели дипломатически, юридически и доказал президенту, что это обязанность гаранта Конституции подписать помилование иранскому студенту Джадуэю и обменять его на Новичкова, который незаконно, без всяких юридических оснований задерживался. Ну а кто другой? Человек, который созидает, тот человек, который делает, человек, который не боится трудностей и отстаивает вопросы и Одессы, и вопросы, непосредственно касающиеся очень серьезных проблематики, серьезной в Украине. Поэтому, я думаю, достойнее человека сегодня нету, которого вы поддерживали. Поэтому наша организация его поддерживает. Для меня большая честь сегодня принимать участие в этом мероприятии. Одесский областной совет мира уже много лет сотрудничает с юридической академией, которую возглавляет Сергей Васильевич Кивалов. И мы очень рады, что сегодня вот мы смогли поприсутствовать, поддержать Сергея Васильевича. Конечно, столько, сколько делается последние года, десятилетия в Одессе благодаря Сергею Васильевичу, это оценивает каждый житель. В этот прекрасный летний вечер, теплый, хотелось бы поддержать Сергея Васильевича Кивалова, так как все время он поддерживает студентов, граждан нашего прекрасного города. И настал наш черед поддержать его, пожелать ему сил, удачи, терпения в столь знаменательний день. Сергій Ківалов – видатний державний діяч, талановитий законодавець, на яких Верховній Раді останнього скликання справжній дефіцит, говорять представники громадських організацій, які також прийшли на народне віче. Народний депутат України робив все протягом останніх 21 року для Приморського району і знає, що потрібно країні для виходу з політичної та економічної кризи. Народні депутати повинні в першу чергу слухати людей, слухати народ, слухати своїх вибирателів. І от саме таким є Сергій. Сергей Васильевич. Я его знаю уже не первый год. С момента введения закона Украины по поддержке многодетных семей. 9-10 год мы очень плотно работали с нардепами. И поэтому именно из-за этого и получился такой сильный закон украинский, который приезжали люди, приезжали представители разных стран и удивлялись, каким образом наша Украина так поднялась экономико-демографическим путем. Знаю его как человека, который действительно деловой, разумный, грамотный, умеет решать любые вопросы, связанные с тем, чтобы для людей. То есть он не только живет своими интересами, а живет интересами народа. В частности, он депутат от Приморского района. Дуже багато допомагає і строїть. Після офіційної частини прийшов час подарунків. На запрошення Сергія Ківалова в Одесу приїхала переможниця телепроекту «Шанс», засновниця Академії мистецтв «Муза Продакшн», член журі міжнародних конкурсів, кавалер ордена Святої Великомучениці Варвари, аспірантка Одеської юридичної академії співачка Валєвська. Популярна виконавиця взяла участь у святковому концерті. Yeah.
Співачка кілька разів виходила на біс. Одесити і гості міста ще довго не відпускали зіркову гостю. В автографу і селфі Наталя не відмовила нікому. Могу сказать от себя, как человек, представитель культуры и как член таких международных конкурсов, как «Славянский базар» и многие другие, а также конкурса, который инициатором которого является Сергей Васильевич Кивалов, «Пою тебе, Одесса моя, песня у моря», что Сергей Васильевич воистину народный депутат. Вот ты, когда ты видишь, как вот он идет по городу, как люди к нему относятся, как относятся студенты, как относятся коллективы, как относится любой человек, любой одессит, это большое уважение, большое почтение за все, что он сделал. Сергей Васильевич – человек, который никогда не отдыхает. Я знаю его лично, что он всегда в пределе. И в пределе не просто, он делает это для людей, чтобы оставить после себя много хорошего, того, что будет таким, ну, монументальным, наверное, то, что невозможно будет разрушить за 3 секунды. Это университеты, это люди, которые получили образование, которые на сегодняшний день трудоустроены, у которых есть будущее. Всі, хто прийшов теплого недільного вечора в міський сад, отримали задоволення від святкового концерту та остаточно визначились у своєму виборі на майбутніх парламентських виборах. Я дуже люблю ці праздники. Приходим сюди, це так, я тобто, другого не можна бути. Сергій Васильович Кивалов, ми вибрали його, ми вибрали в сад, пойдемо, голосувати за нього. Ми його любимо, вважаємо, спасибо йому большое. Организовывает, это ему большой плюс, и спасибо ему большое, что он нам увеселяет нас, пенсионеров. Он для Одессы много сделал, я думаю, что делает и для Украины тоже самое. Он его поддерживает, построил академию юридическую, много рабочих мест создал, обучает людей. Дети учатся, если учиться. Я думаю, так само для Украины тоже Верховное радио что-то может сделать. Побольше таких бы людей. И было бы людям нам всем лучше жить и процветать и Одессу, и всей области. Зазначимо, що напередодні висунення Сергія Ківалова у народні депутати України по 135-му виборчому округу Приморського району одноголосно підтримала Рада ректорів закладів вищої освіти Одеського регіону, Молодіжна рада при Одеському міському голові, Одеський обласний та міський союз ветеранів-інвалідів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів, Одеська міська рада ветеранів, багатотисячні колективи Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету, а також журналістська спільнота.